Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 20 цікавих фактів про воду, шановні мої друзі. Багато хто думає, що про воду нічого нового ми вже не дізнаємося. Проте вода – одна із найбільш таємничих речовин. І кожен день вчені відкривають цікаві та неймовірні факти. Всім відомо, що вода – це основа життя. Перший цікавий факт про воду. За підрахунками вчених Інституту Вернадського, сумісно із вченими із Німеччини та Франції, вік води на Землі понад 2 мільярди 700 мільйонів років. Вода у нашій склянці могла впасти із неба всього декілька днів тому, але вона була свідком динозаврів та зародження життя. Наша планета доволі замкнена система і схожа на величезний тераріум, який досить рідко втрачає або отримує нові речовини. Саме тому ми ніколи не матимемо більше води, ніж сьогодні. До складу мантії Землі входить у 10 разів більше води, ніж у всіх океанах. Понад 70% поверхні Землі покрито водою, але придатною для пиття є не більше 2%. Якщо розтопити всі льодовики на нашій планеті, то понад 12% суші зникне під водою, а рівень води у світовому океані підніметься на 65 метрів. Вчені виділяють понад 1300 видів води, розрізняють воду за походженням – ґрунтова, льодовикова, джерельна, дощова, а також за розчиненими у ній речовинами. В 5 разів швидше поширюється звук у воді, ніж у повітрі. При дослідженні нових планет в першу чергу вчені шукають воду. Вчені знайшли лід на інших планетах Сонячної системи, також повністю льодом вкритий супутник Юпітера – Європа. Ми відчуваємо спрагу вже при втраті 1% води. Якщо втрата води близька до 10%, починаються зорові та слухові галюцинації. Переважно втратою води пояснюється феномен міражів у пустелях. При втраті понад 12-13% води в організмі, без лікарського втручання людина може загинути. Голод і спрага – дуже схожі сигнали для мозку. Дуже часто, коли ми відчуваємо голод, насправді організму потрібна вода. Хімічний і бактеріологічний стан води напряму впливає на здоров'я населення. Понад 80% хвороб у світі передаються через воду. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, через неякісну воду кожні 8 секунд у світі помирає людина. В Азербайджані є джерело із величезним складом метану, і вода із цього джерела в буквальному сенсі горить синім полум'ям. На території Антарктиди є озеро із солоністю в 11 разів вищою, ніж морська. Завдяки цьому вода у ньому замерзає лише при температурі близькій до мінус 50 градусів за Цельсія. І останній цікавий факт про воду, шановні мої друзі. Найкраща вода, за дослідженнями ЮНЕСКО, у Фінляндії. Ось такі цікаві та чудові факти про воду, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забувайте, друзі, підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.